Мальчика призвали, он не на фронте, нет, он служит. Ему гигантский список, что родители должны купить за свой счет. Как школа в первый класс. Вот у меня такой простой вопрос. Вот страна выделяет сумасшедшие деньги, чтобы все было. Як бачите, пропагандисту рве дах, а отже, буде цікаво. Тож тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал і, звісно, ставте лайк та залишайте коментарі. Бо поки Соловйов б'ється в істериці через те, що керівництво російської армії її ж розкрадає. Ну, це ж просто шкуру треба спускати з таких. Тобто, от таких треба сажати за статтю дискредитація армії, які говорять, ідіть і купіть. Тому що все має бути. Как предписано, деньги выделены. Разворовали? К стенке поставить сволочей. Мы помним, как страна прошла через частичную мобилизацию, и как сейчас находится под арестом человек, лично виновный в этом. В том, что тогда все ходили и закупали. В цей же час депутат Гурульов стверджує, що не тільки серед керівництва є зрадники, а й на полі бою. Коротше кажучи, у них там щонедень так шукають щурів серед своїх тарганів. Бо як не з блогерами хочуть розбиратися, це з тими, які багато говорять, так з іншими, з тими, хто здає позиції своїх. Ми розуміємо, і мужики докладують з фронту, що все одно ждуни є, вони сидять ззаді, вони здають позиції наші, передвіження і все остальное. Сьогодні тут кожна собака має знати, ти тільки вякнув, продав цю родину, тебе моментально ласту завернули, відправили в шахту. І от тоді питань не буде. Я вас уверяю, що це дуже дійсно і моментально пойде. Ба більше, все вже настільки, вочевидь, погано, і пропагандисти так стрімко втрачають довіру своєї публіки, між іншим, зовсім невибагливої. Що дійшло вже й до того, що росіянам тепер треба їхній персональний арестович. Як вам? Нам для такого розговору не помешала б пара своїх арестовичей в той формі, коли у нього це було в 22-му году. Як тільки це очевидний, так сказати, закон, інформаційна пустота заповняється фейками, заповняється ворогом. Якщо ми вот эту нішу не наповняємо своїми смислами, своїми людьми, своими текстами. Да. То она природа не терпит своими пустоты. Своими текстами, которые наполнены смыслами. Частью правды. И я не оговорился, говоря про частью правды. Я знаю, что сейчас ухватится. Потому что это важнейший вопрос. Да. Всем ли от всей ли правды в этой ситуации, конечно, которую вы описываете, станет легче? Почему? Отож, навіщо казати людям правду, якщо від неї стане тільки гірше? Вірніше, якщо тоді росіяни прозріють. Звісно, краще продовжувати регулярно годувати їх брехливими байками і казати, що все за планом. Ти не можеш сказати 100% правди. Скажи 50, доповни, так сказати, 10% мата, там 10% душі, там 10% юмора, ще чого-то. Но люди не повинні чувствовать, що вони брошені. В этом вся проблема. Что они брошены вариться в своем соку, да. Потому что начинают... вот это вот положение. Ну, конечно, вы нам рассказываете, что все хорошо, а мы-то знаем, но вы-то не знаете. И мы все вместе должны найти этот баланс. Конечно. И вы все разом маете піти на дно. Туди, знаете, слідом за російським кораблем. Бо навіть пропаганда, на яку в Кремлі витрачають сотні мільярдів рублів, настільки бездарна і нікчемна, що їй останнім часом не вірять вже й російські глядачі. Тим часом градус напруги в московських студіях зростає. Ми, безусловно, не повинні нагнітати, да, але ми повинні говорити правду. Люди, будьте бдительні. Да, правда, це дуже проста. Безусловно, там условний терорист Зеленський заявив о том, що граждане Росії його законна ціль, щоб вони страдали. Но для западних спецслужб, даже если они, предположим, не хотят, чтобы граждане России страдали, им на граждан России глубоко плевать. Как и спецслужбам Израиля глубоко плевать на простых ливанцев. Как? Это расходный материал для них. Точно так же мы расходный материал для спецслужб, которые будут это использовать. Да, безусловно, у нас будут огромные риски, у нас будут огромные подозрения, но мы должны внутри себя еще раз, я повторю свою мысль, понять, что полностью продавить это мы не можем. И мы не должны из страха... Нет, ну, какая-то, я говорю, полностью. Безысходность какая-то. Это не безысходность, да. Это просто понимание особенностей технологического уклада современности. Та ні, це ще не безвихідь. Але ви вже близенько. Бо чим далі, тим глибше самі ж себе закопуєте. Особливо ось цими цинічними і брехливими заявами, з якими регулярно стукає з дна Марія Захарова. І ось, давно не було, і знову.
Росія ротом Машка-Алкашка звинуватила Україну у створенні концтаборів у Курській області. Російські правоохоронні органи продовжують отримувати свідчення о випадках насильственного вивозу на Україну, не успівших евакуюватися жителів Курської області. Це, я напомню, між прочим, типічна практика німецько-фашистських окупантів. Ви пам'ятаєте, як вони угоняли совєтських людей, граждан Советского Союза в плен, в рабство. Это же просто один и тот же почерк. Имеются многочисленные данные свидетелей. Они собраны штабом Российского Красного Креста в Курске. По сути, есть просто прямые данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы. Один из украинских военнопленных сообщил о готовившейся в Курской области атаке эсеровцев на пассажирский поезд. Вот все это документируется. В том числе документируются и новые факты расстрелов в Курской области гражданских лиц и жестокого обращения с ним. Звісно, жодних доказів існування таких концтаборів путінська чиновниця не навела. Не сказала вона і для чого, власне, це начебто потрібно Збройним силам України. Ну, а я ж тоді додам. У нас, на відміну від кремлівських пацюків, доказів того, що у Вовчанську Харківської області України російські війська влаштували фільтраційний табір у підконтрольній їм частині міста, чимало. Тож тепер ви будете знати, що цим фейком Москва лише намагається змістити фокус уваги з російських фільтраційних таборів, які масово створюють росіяни на окупованих територіях України з початку повномасштабної війни. І не забувайте, за допомогою ось таких фільтраційних заходів російські окупанти виявляють нелояльних і залякують цивільних українців. Багато з тих, хто не пройшов фільтрацію, опинялися в російських тюрмах та піддавалися тортурам. Тим часом путіністи розповідають, що шкодують нас. Ні, ну ви тільки уявіть, кажуть рупори Путіна, що переживають навіть за енергетику України, ну щоб ми з вами не замерзли. И это верх цинизму. Что удивляет? Это был жест доброй воли России. Мы хотели сохранить, условно говоря, энергетику Украины. Я напомню, что после Курска была вот эта наша массированный налет на энергетику, когда сейчас она на грани просто полной остановки. У нас еще остались так называемые не 750-киловаттные, значит, или мегаваттные станции, которые запитываются от атомных электростанций, то есть трансформаторы. Нанеся удар по которому, мы можем просто на отдельные острова разбить энергетику Украины. Ну, это будет в период зимнего значит, потребления достаточно тяжелая ситуация. Мы пошли на эту встречу. Та ні, не на зустріч ви пішли. Просто не вдалося вам повністю знищити нашу енергетику. От і все. І не треба тут байок про співчуття. Звідки терористам і нелюдам взагалі відомо це слово? До речі, про успіхи на фронті посіпаки диктатора теж регулярно звітують з теплих московських студій. У них, як завжди, все за планом. Аж потім виявляється в окупантів втрата ініціативи. І вони самі в цьому зізнаються. Ви розумієте, що зараз фактично йде втрата ініціативи стратегічної? Ну, вторглися війська ВСУ в Курск. Сил на те, щоб оттуда вибити противника. У нас нет, потому что я всегда говорил, а зачем вот эта операция в Харьков, зачем с Волчанском и прочее, только войска потратили. Вот это сейчас сказывается. А на Покровск, Красноармейск, продвижение тоже остановилось. Сил сейчас нет, ребята, я понимаю. Чаша весов начинает стратегически склоняться в сторону нашего противника. Но пока я признаков решений, так сказать, нужных решений рациональных, не вижу. І не побачиш, бо все більше путінських вояк замість того, щоб штурмувати позиції, скиглять з окопів.